Недитяча історія, наслідки якої не розкриті й досі. У Черкасах правоохоронці уже рік не можуть встановити винних у смерті 13-річної дівчинки. Нагадаю, трагедія сталася минулоріч у санаторії «Сосновий Бір». Віталіна у той період саме відпочивала у оздоровчому закладі. Мої колеги вже неодноразово інформували про цю історію. Попри рік медійності і суспільного інтересу до фатальної теми, слідство з місця майже не зрушилося. Детальніше у викладі далі. Все таке сигнувальне. Все, все, зошити там. Я не можу його дивитися, там даже туди я боюся. Зі сльозами на очах мати загиблої дівчинки демонструє кімнату та власні речі своєї доньки. Усе тут лежить там, де ще рік тому полишила 13-річна Віталіна. Тоді дівчинка поїхала відпочивати до санаторію, звідти додому не повернулася. Дитина померла від гострої алергічної реакції на порозі оздоровчого закладу. Дуже важко. Найбільше мене бурює із санаторію. Ніхто за весь цей час не зателефонував, ні вибачився, ніякого слова, ні півслова, нічого. Батьки дівчинки упевнені, причина загибелі їхньої доньки – халатність медперсоналу санаторію. Хронологію подій відтворює батько дитини. Спочатку Віталіна поскаржилася на головний біль. Опісля медсестра, мовляв, почала лікувати її підручними засобами. На тій у Віталіни виникла гостра алергічна реакція. Батько каже, карету швидкої викликали лише тоді, коли дівчинка вже не могла дихати, і у неї почав зникати пульс. Однак офіційні висновки судмедекспертизи свідчать про інше. Медсестра з якихось незрозумілих причин надала дитині корвалол. За вказівкою ще раз завідуючої відділення, яка рекомендувала це зробити в телефонному режимі. Експертиза каже про те, що причиною смерті став фенобарбітал. Це один із компонентів, який входить до складу корвалолу. Це фактично миттєва алергічна реакція. І це попри те, що корвалол має протипоказання для осіб до 18 років. Нині, уже за рік після тієї трагічної події, у закладі працює той же персонал. Санаторій готується до нового заїзду дітей, керівництво роз'їхалося. Та у приймальні журналістів зустрічають неохоче. А медсестра Чередніченко є? Нема? Відпустці. Відпустці? Так. Це ж вона нас змінювала, так? Та що ви трогаєте людину? Це взагалі. А чого ви, в смислі, трогаємо? При чому тут вона? Ну як це при чому тут вона? Ви хто взагалі? Ви журналіст? От і все. Своєю красномовністю не вирізняється також і обласне управління охорони здоров'я, у підпорядкуванні якого санаторій. Мовляв, у перші місяці після трагічної події там провели службове розслідування. І з оприлюдненням результатів не поспішають і нині. Без МВД я не маю права давати ніяких коментарів, оскільки йде слідство. Була інформація, ну, ту, яку я можу вам дати, я б її дав. Нині правоохоронці розслідують провадження за фактом смерті дівчинки. Півроку тому поліція обіцяла висунути підозри службовим особам одразу ж після отримання результатів. Та як тільки ти з'явилися, слідчий захотів повторного проведення експертиз. Якщо слідчий вважає за потрібне призначити експертизу, йому не вистачає якоїсь інформації, він має на це законне право призначити додаткову експертизу. Батьки щодня навідують свою єдину донечку на кладовище. Зізнаються, їхнє життя зупинилося разом із серцем дитини. Та найбільше, чого хочуть нині, покарати винних у смерті Віталіни. Та від поліції і чиновників лише мовчанка. Ірина Малюкова, Олена Фесенко, Віка Новини.